Я знаходжусь в Бахмуті біля школи, де учився Дмитро Чернявський, який загинув в Донецьку на мітингу. Приїхав в Бахмут, тому ви зможете подивитися на цю школу, де вчився, цю дошку під час, ну, недавно, да? Коли це? Минулого року, в 15-му році розбили. І це вже новий варіант цієї дошки, що це місто дуже залишається ще сеперським духом. І тут дуже важко донести до нас українські ідеї, бо люди залишаються симпатиками російського миру. Зараз я ще б себе... Да, ми стоїмо біля дому, де народився Дмитро Чернявський, який загиб у Донецьку під час 14-му році, чи 14-му року, події, які ми захищали наш український суверенітет і боролися проти того, щоб прийшов руський дух на нашу донецьку землю. Я хочу віддати шану, ми з паною Галиною Ліник, я Галазюк Олег, хочемо віддати шану його пам'яті і в день, ну, поклонитися його, в день його загибелі. Ні, покласти... день народження. День народження, вкласти квіти біля його будинку. Ну, давай, продовжимо, і потім я прочитаю. Ось так от. Так. І на згадку про Дмитра, який загинув, я хочу прочитати вірш, який я учив у літаку, як їхав на обмін. Це вірш Стуса «У тому полі синьому, як льон». Я думав, ви представите Небесної Сотні, але ви знаєте, що після тих 100 Небесної Сотні загинули ще дуже багато, тисячі людей, в тому числі і Дмитро Чернявський. То слухайте той вірш, який я вирішив прочитати. «У тому полі синьому, як льон, зустрів і скляв. Блукало в тому полі 100 чорних тіней. В тому полі синьому, як льон, а в тому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути або спіткати долі, як покути. У тому полі синьому, як льон, 100 чорних тіней довжися ростуть, і вже як ліс соснової малечі зустріч рушають. Датися до втечі, стежину власну, ніби трі згорнуть. Ні, стояти, стояти, ні, стояти саме тут, у тому полі, що як льон, і власної неволі спізнати тут, на рідній чужині. А в тому полі синьому, як льон, супроти тебе, 100 супроти тебе, і кожний супротивник у скорботі, і кожний супротивник забобон, не маючи, вергатиме прокльон, неначе камінь. Кожний той прокльон твоєю самотою обгорілий, здичавий дух, і не впізнає тіла у тому полі синьому, як льон. Царство небесному Дмитру, хай живе і квітне наша вільна Україна. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Дякую за увагу, підписуйтесь на мій відеоблог. З вами був Олег Дмитрович Мирослав Тимощенко.